Маленька, класна, позитивна тваринка, яка практично не плюється, з чим вони і бралися, тому що для контакту з дітками. Не кусається, тому що зубки тільки знизу, зверху тільки пластинка. Так? Ну і практично взагалі вона не агресивна. Зараз вони ще проходять в процесі акліматизації, тобто встають на корм, ну пасуться. Дякувати Богу, вони і пасуться. Так? Бо, в принципі, вони могли стояти на якомусь кормі штучному, за це переживалося, на якихось гранулах спеціальних, але пасуться і їдять все нормально, тобто ми задоволені, і я надіюся, що вони також. Вони не намокають. Потенційно здорова альпака не намокає практично взагалі. Вироби з альпаки також не намокають, тобто навіть під проливним дощем, ну от ми побачимо саме ті, от які в нас зараз, переконаємося, десь може скоро дощі бути, от побачимо, як воно буде виглядати. Ну і вони стійкі, їм не треба ні зимою, ніяких хаток там, ну умовно, так, щоб вони були там якісь спеціальних, як, наприклад, якісь тропічним південноамериканським другим видом. От зараз вони вже такі, як на своїй території, вони щасливі, задоволені. Радісні, вони стадні тварини і вони просяться до стада або до товариства. Існує. Альпаки – це тварини, які знімають, буквально знімають всі напруження і релаксують, і розслабляють, і роблять таку терапію, фізичну терапію з людиною. Ціль цих альпак – це контактність для діток, для того, щоб дітки могли розважатися і з ними комунікувати, і для хлопців військових, і для діток неповносправних, і для решту людей, яким це буде, в цьому буде потреба. Альпакотерапія – це одна з дуже ефективних механізмів допомоги людям. Оксану Юрівну, вони побачили господиню, і вони з тобою вітаються. Ти чуєш, як вони звукують? Нема агресії, нема страху і позитив. Це одні плюси. Розкажеш мені щось? Розкажи.